Це верхів'я річки Суха Московка. Звідси до міжнародного аеропорту Запоріжжя та військового містечка – 1 кілометр. Ще кілька років тому річка живилася із підземних джерел чистими водами і несла їх до міста, а далі – до Дніпра, розповідає запорізький еколог Сергій Кунатенко. Він вказує на брудну калюжу, що залишилась від озерця. Втім, і зараз у цій багнюці жевріє життя. Дивіться, вони приречені. Їм нічого не залишається. Ми їм зараз допомогти не можемо. Ми можемо лише допомогти тим, хто ще не дійшов до цієї стадії. Озеро замулилось через скидання у нього забруднених зворотних вод та посушливий клімат, пояснює житель військового містечка Михайло Фомиченко. Це істок. Ми стоїмо на істокі, якого вже немає. Якщо так ще год-два, немає річки більше. У місті Запоріжжя. Нема у нас річки Сухої Московки. Потрібно вичистити це русло, дати істок, дати життя. У приватному секторі Вознесенівського району на берегах Сухої Московки – звалища побутових відходів. Місцеві жителі пояснюють – вивозити сміття дорого, тому викидають їх за звичаєм – у річку та на її узбережжя. Час від часу смітники підпалюють, потім вони накопичуються знову. Люди, які тут живуть, вони сміття не вивозять, все туди, у річку кидають. Так само Московка. Була от така, а стала такесенька. Все сміття першотравневе і друготравневе селища викидають у річку. Така ж ситуація склалася і на узбережжях рукотворної Червоної річки, створеної у минулому столітті металургійним комбінатом «Запоріжсталь» для скидання промислових вод. Нині річка має природний колір через те, що підприємство модернізувало свої технології виробництва, каже запоріжанка Ольга. Але екологічна ситуація у цьому районі не покращилась. Багато розводять. Від них дим у наших домівках. І викиди з заводів великі. Поблизу центрального міського парку відпочинку «Дубовий гай» несе каламутні води до Дніпра найбільша з малих річок Запоріжжя – Мокра Московка. По її берегах – залишки від стихійних місць відпочинку з купами сміття. Сама річка – не глибше півметра, кажуть місцеві рибалки. Зізнаються, здивовані тим, що на гачок із муляки інколи потрапляє невеличка рибка. Деякі з частних домів. Дехто з мешканців приватних будинків прорили каналізацію прямо до річки. У них немає зливних ям, тому що на це потрібні гроші. Тому проклали труби в річку і все туди зливають. Така ж ситуація і на Сухій Московці. Змінити ситуацію на краще може екологічна свідомість місцевих жителів, вважає запорізький еколог Сергій Кунатенко. Хлопець поставив за мету перетворити Запоріжжя на ботанічний сад. Планує висадити протягом 10 років 1 трильйон дерев і залучити до цього якомога більше людей. Еколог розробив теорію іменних дерев, в основі якої закладена ідея сприйняття природи як розумної живої істоти, дружньої до людей. Берете саджанець, саджаєте його, даєте йому ім'я і ставитесь до нього як до члена своєї родини. Доглядаєте за ним і вистроюєте гармонію з природою, яка робить гармонію всередині вас. 19 вересня у Всесвітній день прибирання Сергій організував у Запоріжжі акцію «Побачив, прибери». Не має бути ніякої боротьби, бо боротьба народжує боротьбу. Це має бути свідоме рішення. Взаємодія. Важлива річ – взаємодія. З владою. Влада, громада, бізнес – усі мають працювати як єдиний організм. Через Запоріжжя протікає 109 малих річок і струмків. І кожна з них – це сукупність проблем, що потребує комплексного підходу до вирішення, вважає доктор біологічних наук, завідувач кафедри загальної та прикладної екології Запорізького національного університету Олександр Рильський. Московка 45 кілометрів, а у неї 37 гребель стоїть. Течії нема, вона цвісти починає. А цвісти – це 60 токсичних речовин, які виділяють ціанобактерії. Я вже не кажу про сміття. Там цілі запруди, де тони лежать цих пляшок в руслі. А потім проходить дощ, його прориває, і воно все пливе в Дніпро. Вченими біологічного факультету ЗНУ розроблені і запатентовані кілька наукових праць щодо відродження зарегульованих численними греблями і забруднених малих річок, зокрема концепція біологічного очищення поверхневих вод за допомогою мікроорганізмів. Якщо в міській казні бракує грошей на їх втілення, можна звернутися за досвідом очищення річок до європейських країн, зауважив вчений. Ставте решітку в дельті Московки, в дельті Сухої Московки, ну або Червоної,
ставте рішітки і вичищайте раз на тиждень. Посадити треба було в свій поймі дерева. Це для Запоріжжя легені інші б відкрилися. Це 5 кілометрів по руслу і 100-150 метрів ширина. І це б який ліс був. А отут за автовокзалом, за ЖД-мостами, отими, що йдуть через Московку, то можна було парк зробити. За словами Олександра Рильського, відновити водні екосистеми малих річок заважає відсутність у можновладців розуміння глобальності проблеми. 2 роки тому була затверджена програма ревіталізації водойм Запоріжжя. Однак розробка не має реалізації через відсутність точкових проєктів на кожний об'єкт. А відтак вплив антропогенного фактору на стан малих річок у Запоріжжі на сьогодні залишається суто негативним, підсумував Олександр Рильський. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.